Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Вітаю всіх. Вівторок, 19 грудня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селізньов. Пане Владиславе, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітання і вам, героям слава. Ну, давайте почнемо з наслідків того, що прилітало по аеропорту, аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Тоді російські пропагандисти сказали, що все позбивали, але далі вже є інформація від речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, що от два літаки взагалі не підлягають ремонту Су-34, загалом пошкоджено десяток, 17 безпілотників летіли на це литовище, і, відповідно, 7 з них збили, десяток долетів. От, власне, масовість, якщо ми згадаємо, що цієї ночі лише два шахеди по Україні запускалися в напрямку Старокостянтинів, наскільки я розумію, а отут там десятки уже відправляє Україна. От що ми можемо говорити про нарощування наших можливостей уражати ворога? Десь півроку тому назад тодішній міністр оборони пан Резніков заявляв, що на озброєння українського війська надійшли та пройшли відповідну сертифікацію 30 зразків БПЛА різних типів та специфікацій. Я думаю, що все це вдається знаки, і підприємства українського оборонно-промислового комплексу і відповідального українського бізнесу почали відправляти до українських сил оборони в достатній або товарній кількості ті самі БПЛА, які зараз ми використовуємо за прямим їх призначенням. Бо справа в тому, що, наприклад, навіть ті ракети, які ми отримуємо від наших європейських партнерів, ми не маємо права засовувати задіяти по території Російської Федерації. Є такі обмеження у нас. А зброю власного виробництва, зокрема ті самі дрони камікадзе, ми можемо використовувати, і ми маємо їх використовувати для того, щоб ворог так само відчував всю нашу лють, бо інакше, мені здається, до ворога не дійде, що не треба використовувати тактику ракетного терору, так само, як це він робив минулого року. І, відповідно, дії українських сил оборони мають бути симетричними. Ну, тобто, якщо ворог гатить по наших об'єктах критичної інфраструктури, то, відповідно, і наші дрони мають завітати на військове литовище, інші військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури, підприємства оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, для того, щоб створити там ту саму бавовну, щоб ворог зрозумів, що ми ведемо спротив, і ми знаємо місця розташування ключових і дуже важливих для путінської Росії військових об'єктів. Ну, от просто Том Купер, який є австрійським військовим оглядачем і експертом, у свіжому своєму аналізі пише наступне, що росіяни зараз явно перебувають, ну, типу, на піку, на найбільшій точці війни безпілотників у цій країні. І далі додаток. Українці, безперечно, виготовляють якісніші безпілотники і навчають кращих пілотів для цих безпілотників, але і росіяни вчаться, і зараз за рахунок свого виробництва, ну, по тих же шахедах, залах, ланцетах, орланах, ну, вони переважають українське військо, і якщо зараз цим ще додатково не зайнятися, причому він там окремо апелює до західних партнерів України, що одна штука, що може робити сама Україна, інша штука, що можуть додати західні партнери. Якщо на це не ретельніше не подивитися і щось не зробити, то отут можуть бути проблеми. Що ви думаєте про оці перспективи? Перспектива насправді досить тривожна. Я до заяв пана Купера додам ще одну дуже тривожну тенденцію. Вона полягає в тому, що ворог дедалі частіше починає використовувати дрони різних типів, встановлених на них системах тепловізійних пристроїв. Це дозволяє ворогу більш ефективно, більш гнучко використовувати ті самі дрони, зокрема в темну пору доби. А це значить, що створюються ризики для наших військовослужбовців, які здійснюють ротацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення, для наших евакуаційних підрозділів, а також підрозділів
цілів забезпечення. Бо якщо ворог так чудово бачить вночі, так само, як і вдень, то це ризик. Ризик для життя та здоров'я. І, до речі, росіяни, ну, що найменше російські Z-канали, дуже цим хизуються, що вони отримали таку можливість. Що робити? А робити, мені здається, очевидно, треба працювати над посиленням нашої компоненти радіоелектронної боротьби для того, щоб придушувати сигнали тих самих дронів, для того, щоб ворог не мав змоги використовувати в такій кількості ті самі дрони. Хоча, знову ж таки, ми поступово набуваємо відповідних можливостей. Наші мобільні вогневі групи демонструють дуже чудові результати. Ворог навіть в рамках масштабних дронових атак не може досягти тих цілей, які для себе визначає. Переважно лева частина дронів знищується під час того, як вони прямують до тих об'єктів, куди їх спрямовують оператори тих самих дронів камікадзе. А отже, і так само, як і росіяни вчаться і використовують різні тактики застосування дронів, чи поєднують ті дронові атаки з ракетними атаками, так само і українські оператори систем протиповітряної та протиракетної оборони вчаться, вдосконалюються для того, щоб уберегти життя наших військовослужбовців та нашого цивільного населення, і б довести путінському режиму, путінській армії, що всі їх спроби за допомогою ракетного терору докорінно змінити ситуацію на полі бою, вони будуть перетворитись на велику таку бульбашку. Ну, от про дронову на деяких, принаймні, ділянках фронту, на деяких театрах бойових дій, про дронову перевагу з українського боку, до речі, російські пропагандисти і так звані Z-воєнкори теж жаліються. І це стосувалося, от буквально пару днів тому це було, в огляді Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив», який просто цитував, що на лівому березі Дніпра біля Херсона російські командири і російські, відповідно, воєнкори жаліються, що дуже крута координація між тими, хто управляє, ну, наприклад, розвідувальними дронами і, відповідно, артилерією, і тими, хто прямо перебуває на позиціях, на тих плацдармах, які росіяни поки що безуспішно намагаються скинути в Дніпро. Що там від виявлення цілі до прильоту по цій цілі, або безпілотника, або приходу чогось артилерійського чи мінометного, там проходить іноді кілька хвилин, а іноді навіть менше, ніж одна хвилина. От, по суті, Інститут вивчення війни пише, що все одно працюють ці плацдарми біля Кринків, отам на півдні, трохи північніше Херсона, але це лівий берег Дніпра. Росіяни кидають все нові і нові сили своїх десантників, але все одно витіснити українських захисників з того плацдарму не вдається. Що ми можемо розуміти про важливість цієї історії? Безумовно, ті плацдарми, які вже протягом кількох місяців поспіль тримаються на лівому березі Дніпра, а давайте нагадаємо, наша аудиторія, все починалося ще в районі Антонівського автомобільного мосту, коли група «Відчайдух» перетнула Дніпро, закріпилась там, і ворог тривалий час бомбардував, здійснював авіаційне бомбометання, атакував, зокрема, бронетехнікою наших «Відчайдух», але нічого у нього не виходило. Далі цей процес почав поширюватись, було створено щонайменше три плацдарми, причому на глибину від 3 до 8 кілометрів наші воїни посунули. Зараз вже не є таємниці, що там діють українські морські піхотинці, а також підрозділи військ територіальної оборони. І саме ці воїни тримають плацдарми. Але в чому особливість тих самих плацдармів? Успіх просування українських військ на цій ділянці фронту напряму залежить від ресурсних можливостей української армії. А це ґрунтується в першу чергу на сталій логістиці. Поки що я не бачу відповіді на питання, як навести понтонно-мостову переправу між берегами Дніпра для того, щоб здійснити стале постачання озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння, для того, щоб кратно посилити бойові можливості наших морпехів. Бо насправді воювати легким і навіть важким піхотним озброєнням проти ворожої бронетехніки, зокрема проти танків, край важко. Чому і немає далі просування вперед, бо
поки наші воїни, що діють на лівому березі Дніпра, знаходяться під парасолькою систем протиповітряної оборони, а також відчувають підтримку наших артилерійських систем, які гатять по ворогу справа на лівий берег, тоді ситуація більш-менш стала. Але ж для того, щоб просуватися далі, треба мати власні артилерійські підрозділи і відповідну техніку вже безпосередньо на лівому березі. І як це зробити, як перемістити всю цю техніку устаткування озброєння справа на лівий берег, не маючи переправи, відповідь дуже невизначена. Величезне запитання. Да. Тому поки ситуація настільки невизначена, важко прогнозувати взагалі, що буде далі, бо з іншого боку на території півдні Херсонської області зосереджене дуже потужне групування військ. Крайні цифри, які я бачив в публічній площині, сягають 60 тисяч російських військовослужбовців, зокрема, там серйозно посилилась компонента російських десантників. Саме ними керує генерал-полковник Теплінський, командувач угрупування в Дніпр. Це російське угрупування для того, щоб зламати спротив українських морпіхів, що діють на лівому березі. Тому я прогнози роблю дуже обережно, навіть зважаючи на досить такі емоційні публікації в BBC з посиланням на наших морпіхів, які безпосередньо задіяні в бойових діях на лівому березі Дніпра. Все одно я все ж таки орієнтуюсь на офіційні заяви офіційних речників, зокрема напрямку Південь, бо саме вони мають доступ до всього пласту інформації, відповідно вони мають можливість робити заяви, які відповідають тенденціям і розумінню військового керівника Київ на місцях щодо перспектив утримання цих плацдармів і, ймовірно, в перспективі розвитку тих плацдармів для того, щоб працювати над кейсом звільнення Херсонської області. Я досить обережно говорю про перспективи звільнення. Чому? Тому що свого часу українське суспільство було серйозно перегріте нашими очікуваннями, мовляв, у вересні місяці будемо відпочивати у звільненому від ворогів Криму та Севастополі. То не сталося за цілком очевидних причин, але зараз будь-які оцінки, припущення щодо ймовірно українського контрнаступу треба робити край обережно, бо очевидно, що успіх українських сил оборони на полі бою напряму залежить від ресурсного постачання українського війська. Зараз, поки ця позиція не дуже чітко визначена через певні буремні процеси в США, в Європейському Союзі, тож з прогнозами, я думаю, варто почекати. Не треба робити прогнози, тому що це невдячна справа. Тут я з вами повністю погоджуюся. Ну і про інше оперативне угруповання. У нас це угруповання Південь, у них, у окупантів, групіровка Юг, як вона називається. І це якраз от теж свіже зведення, свіжий аналіз від групи «Інформаційний спротив». Це найбільше за чисельністю угруповання, значить, 150 784 військовослужбовці, 758 танків, 2371 бойова броньована машина всіх типів, понад 2000 артилерійських одиниць, понад 100 міліметрів калібром, ну і ще дуже багато чого. І от росіяни цими великими силами, вони на Бахмутському, на Донецькому, він же Авдіївський напрямок, постійно проводять штурмові дії. Що пише Костянтин Машовець? Що вони зараз використовують тактику, що треба штурмувати де тільки можна, їх сточують, їх знищують. Коли висувається техніка, техніку теж знищують. І тим не менше, нічого не міняється у підходах. Тобто, по суті, зараз оці понад 150 тисяч особового складу, вони, в принципі, заточені рівно на те, щоб хоч десь щось захопити. От що ми маємо розуміти про оцю потугу і що відбувається на їхньому оцьому угрупованні Юг? По-перше, і як на мене, ключове. Російським генералам, я думаю, що Путіну та опублічникам так само, абсолютно байдуже, скільки російських військовослужбовців навіки залишиться в українській землі. Бо вони настільки незграбно, настільки бездумно втрачають власне особовий склад, що я просто дивуюсь. Я далекий від думки, що українські відомості, які ми щоранку читаємо від українського генштабу, не мають жодного стосунку до реалії на полі бою. Я певен в тому, що ретельний аналіз ворожих втрат, які формуються з доповіді безпосередньо з місць ведення бойових дій,
повністю і абсолютно чітко відображають реальну картину ворожих втрат. Не лише в особовому складі, а й в бронетехніці, в спеціальному устаткуванні, спеціальній техніці. Тобто ворог несе катастрофічні втрати, але суне вперед заради реалізації певних забаганок Володимира Путіна, його оточення. І тут, я думаю, що ворог і в перспективі буде зазнавати чималих людських втрат. Ключова місія, яка нині покладається на українські сили оборони, це руйнація бойового потенціалу ворожої армії. Адже очевидно, що за нинішнє співвідношення ресурсних можливостей не варто сподіватися, що в найближчій перспективі Україна зможе перейти в контрнаступ чи атакувати. А от що стосується системного та методичного знищення ворожого потенціалу, ця опція дуже чудово працює, бо ворог змушений шукати резерви, їх підтягувати, їх формувати. І кінець кінцем та сама російська армія, яка починала до 100-тисячного групування у лютому минулого року, той самий наступ, вона в більшій частині своїх вже знищена. Тобто російські вояки або вбиті, або покалічені, травмовані настільки, що не мають можливості брати участь в бойових діях. Так, на полі бою працюють з ворожої сторони російські чмобіки, найманці, представники підрозділів «Шторм Z», якісь добровольці, але тим не менш саме той костяк професійної російської армії, він вже сточений. Я думаю, що треба працювати далі над цим кейсом, і ключове для того, щоб ця праця була ефективною, нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси до цієї зброї. І всупереч спротив, всупереч непорозумінням та суперечкам в стані наших високоповажних західних партнерів, треба шукати аргументи, треба шукати можливості для того, щоб українська армія вчасно та в повному обсязі отримувала все те, що потрібно на полі бою. Ну так, до речі, є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. За минулу добу мінус 1140 живої сили, мінус 15 танків, мінус 19 бойових броньованих машин, мінус 15 артилерійських систем. Багато чого пішло в мінус. А от тепер давайте про нестачу. Да? Це справді вже настільки проглядається, що про це говорять на навіть дуже високому рівні. Там було певне непорозуміння між тим, як перекладали чи як трактували слова Олександра Тернавського, це командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія українського видання Reuters, да, нестача снарядів, ну і оця фраза, яку уже потім навіть не те, щоб спростували, а скоригували, що це не означає, що Україна скасовує деякі операції, Україна коригує деякі операції, тому що справді подекуди не вистачає снарядів. І не вистачає снарядів як 155 міліметрів, так і тих радянських калібрів 152, наприклад, і 122 міліметри. От, по суті, це ж теж, ну, це фактор, який точно не сприяє проведенню і оборонних, і тим більше наступальних операцій. Ба більше, якщо ми подивимось на темп артилерійського вогню, то на один український снаряд припадає 5-7 ворожих снарядів. Тому, коли генерал Тарнавський каже про брак боєприпасів або про серйозне обмеження обсягів тих боєприпасів та ситуацію, коли треба перерозподіляти наявні боєприпаси і спрямовувати їх на більш критичні, найбільш важливі ділянки фронту, я думаю, що він говорить саме в контексті тих реалій, які нині є на полі бою. Подивимося, що сьогодні скаже президент Верховного Головнокомандувач Збройними силами України пан Зеленський, бо насправді розмова, відверта розмова з українським суспільством, це є надзвичайно важливим чинником, який в першу чергу створює можливість відвертого, чесного розговору, діалогу між українським урядом і українським суспільством. Війна триває, і очевидно, що в цьому протистоянні, яке є найбільшим за обсягами часів завершення Другої світової війни, ми, ну, щонайменше маємо право знати правду. Що відбувається на полі бою, які перспективи, що треба зробити заради нашої спільної перемоги, бо часто-густо у деяких наших співгромадян виникає таке стало відчуття, мовляв, війна досить швидко завершиться нашою перемогою, і в принципі нічого такого особливого для того, щоб ми перемогли в тому протистоянні з путінською Росією, робити не треба.
є потужні сили оборони, є волонтерський рух, є інші процеси, які наближають нашу перемогу, тому можна пасти задніх і не особливо перейматися цим питаннями. На жаль, реалії на полі бою не зовсім такі, як подекому комусь хотілося, щоб так воно було, тому очевидно лише через наше спільне об'єднання, через наше гуртування, через синергію дій українського народу та українського війська ми зможемо подолати той самий шлях і здобути нашу мрійну перемогу. Якщо почнуться роздирає, розбрати та певні деструктивні процеси, турбулентні процеси всередині українського суспільства, це точно не призведе до стабільності на полі бою і точно це дасть фору ворогу на полі бою. Ба більше, зверніть увагу на заяву нинішнього президента Чехії. Петер Павел, колишній старший військовий начальник в командуванні НАТО, досить скептично оцінює перспективи 24-го року, а ця посадова особа дуже добре знається на матеріалі, і його оцінки є виваженими, змістовними та абсолютно реалістичними. Тож треба працювати. Працювати треба, і от розслаблятися, це якраз не та штука, яка нам зараз буде корисною. Тут повністю з вами погоджуюся. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за аналіз. Військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селізньов був з нами на зв'язку, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.